Робочий тиждень комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» розпочало з підготовчих робіт по реконструкції мережі водопостачання по вулиці Партизанській, що обслуговує центральну міську лікарню. Вона внаслідок тривалої експлуатації знаходиться в аварійному стані. І щоб запобігти в подальшому аварії, потрібно замінити ділянку трубопроводу діаметром 100 мм 40 метрів. Роботи ускладнюються через погодні умови та через паралельні комунікації. Потрібні точні розрахунки, аби не пошкодити лінію електропередач. Для проведення аварійних робіт комунальникам знадобиться 6-8 годин. До обіду за день ми вправимося по заміні. Викладемо трубу, розрівняємо та підключимо до мережі водопостачання. Наразі водопостачання у центральній міській лікарні не перекрито. Для реконструкції водогону задіяно 2 одиниці спеціалізованої техніки та аварійна бригада у складі 5 чоловік.